Луцьким скривним судом продовжується слухання адміністративної справи стосовно Волошина Ігоря Ілліча. До Луцького міськрайонного суду надійшло клопотання від адвоката Лукашука наступного змісту. Прошу приєднати до матеріалів адміністративної справи відповіді на адвокатський запит, пояснення та відеопокази, докази, а саме копію відповіді на адвокатський запит з отриманням відео з місця події. Є у нас диск цей запакований на адвокатський запит. Злочина. Ми його зараз перевіряємо. Без ваших зібрання та дослідження в судовому засіданні доказів в її сукупності, суд приходить до висновку, що Волошин вчинив адміністративні правопорушення, а саме своїми умисними діями, які виразились у дрібному хуліганстві, вчинив адміністративне правопорушення, передбачене статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Та своїми умисними діями, які виразились у злісній непокорі законному розпорядженню та вимозі працівників поліції, члена громадського формування з охорони громадського порядку вчинив адміністративне правопорушення, передбачене статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Обставини, що пом'якшують відповідальність Волошина, суд не вбачає. Обставини, що обтяжують відповідальність Волошина, суд по справі відносить вчинення правопорушень в стані алкогольного сп'яніння. Враховуючи характер та ступень небезпеки вчиненого, всі обставини справи, а також ті обставини, що Волошин вину не визнав, не розкаявся у вчиненому, з метою попередження вчинення ним нових правопорушень, суд приходить до висновку про необхідність застосування адміністративного стягнення у виді максимального штрафу за правилами статті 36 Кодексу України про адміністративне правопорушення, передбачено санкцією статті 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення. На думку суду, саме таке стягнення дозволить в повній мірі реалізувати мету адміністративного стягнення, передбачено статтею 23 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто виховання правопорушника у дусі додержання законів України, поваги до правил співжиття, а також запобігання вчинення нових правопорушень. Керуючись статтями 36, 283, 284 Кодексу України про адміністративні правопорушення, постановив Волошина Олександра Ілліча визнати винним вчинення правопорушення, передбачених статтями 173, 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення, та застосувати до нього адміністративне стягнення за правилами статті 36 вказаного кодексу у виді штрафу в розмірі 255 гривень. Стягнути з Волошина в дохід держави судовий збір в розмірі 290 гривень.